Так, готуємо карася в сметані з повним гарніром з грибочками. Гриби у нас лісові будуть. І картопелька. Карасик такий невеличкий. Кіло 700 чи кіло 800. Хрінницький, дуже солодкий. Мулом не воняє. Бомбезний. Так, голову ми відрізаємо. Я не любитель розбирання гриб, батько то в мене любить щось там. І філейним ножиком, тут де ці косточки такі йдуть, вилочки називаються. Чим поближче прорізаємо. Риба, звісно, крупненька, але... Ну, от, і коли ми будемо жарити, воно буде прожаритися і косточка буде вигорати. Отак от, отут вони йдуть, потім сюди до хвоста. Тобто нам треба одну сторону так пройти, другу. І чим поближче розріз до розріза. І тут, де в глибину філейку, отак, до хребта. До хребта. Так, присолюємо чорний перчик. По смаку, хто як любить. І легенько паприка копчена. Запах обалденний. Ще трошечки сольки. Так, кожну сторону можна так от повтирати. Зсередини так само. Ну і другу сторону. Пасируємо цибульку до прозорого стану. І додамо грибочки. Так, додали грибочки на свої. Пішов приємний запах. Багато не додавали, так і для запаху. При відкритій кришці випаровується волога. Доводимо, так сказати, до пуття. Можна додати сметану. Пізніше сюди, але я буду додавати сметану вже на запікання, коли карась буде заливатися. Так, поки ми обжарили грибочки, риба марнувалася, от ми її вимастили в муці. І для більшого ефекту вигорання маленьких цих кісточок потрібно наливати олії побільше, поглибше. І зараз з головою, з хвостом аж в'ядні захотіли тобі залізти. І на великому вогні обжаримо до корочки. Так, от одну сторону вже обжарив. Туриночка є на сильному вогні. І кипяща олія, невеликий фритюрчик такий. Сюди додавив сметанку. Сметана домашня, сепараторна. Можна вже тоді масло не додавати. От, густа, домашня. Так. Так, деко змазане по розміру риби маслом. Викладаємо картоплю. Так, виклали картопельку. Викладаємо рибку. І всередину масло. Хоча у нас олія, то я скажу олія сметана, сепараторна. Але масло придає смаку цікавого. Легенько. Сир, сметана, укропчик, жарна цибулька з грибами. Воно все одно спуститься, але таку от подушечку невелику на картопельку зробимо. Можна і без картопельки, але щоб повний фарш, як кажуть, був. Можна і без грибів, можна і без сиру. Але за деякі довгі роки, так кажуть, ми отримали такий от результат, який нам дуже подобається. Так, обмазав з однієї сторони. Так, от таку от клекотить.
танка. Пусть его жилки и косточки будут тоже там прогорать. Хвилин 20 до 30. Картопля жарена, риба тоже жарена, грибочки жарені, все тільки щоб протушилося. І от маємо таку красоту, смакоту, легенький запашок грибочків. От. Ну, будемо пробувати. От така краса і смакота. Обжарюємо карасика, порізавши йому там, де ці кісточки, маленькі філейці йдуть. Прожарюємо на великому вогні, обжарюємо цибульку, грибочки підсолюємо теж. Потім робимо сметану, додаємо укропчик. Це все змішуємо і туди натираємо сир голландський твердий. От. Обжарюємо картопельку, застеляємо шаром картопельки. Легенько вкриваємо цим соусом, рибка, всередину масло, трошки зверху масло, сметанка сепараторна з приправою.